нині 2 мільярди зарплатних боргів. Але уряд закликає людей не втрачати надію і боротися. У Міністерстві юстиції нині виплату зарплат поставили у пріоритет і розповідають, що треба робити, аби змусити працедавця платити. Все дізналась Олеся Комарницька. Надежды практически нет. Підприємство «Київсоюзшляхпроект». Тут мали проектувати мости, розв'язки, дороги, натомість судяться за зарплату. З 2014 по 2015 на підприємстві не платили грошей. Заборгували людям понад 17 мільйонів гривень. Тільки Ірині Іванівні 208 тисяч і 2 роки стажу. Колишнього керівника звільнили за статтею, порушили кримінальне провадження. Працівники виграли суди, але грошей поки ніхто не повернув. Наш бувший директор, який не платил. Він був головою управління, а він ушел, організував другую фірму і спокійно живе, працює і не думає о тому, що він должен нам, должен государству налоги. Миколаїв, суднобудівний завод. Тут ситуація не краща. Працівники вже 4 роки, якщо її отримають якісь гроші, то мізерну частину зарплати. Загальний борг 30 мільйонів гривень. Аби отримати зароблене, проводили акції протесту, перекривали мости. Поки без результату. Пані Наталя 51 рік відпрацювала у цеху. Жінка в розпачі. Як можна вижити людям, не получая абсолютно денег. Мне должны 40 тысяч по суду. У меня 136 тысяч. То нету денег, то їх взагалі не стало. Ну, отак нам мотивували. Загалом підприємства винні українцям понад 2 мільярди гривень. У Міністерстві юстиції назбиралося майже 16 тисяч виграних у судах справ тих, кому не платили зарплату – на 390 мільйонів гривень. Тут вирішили досить. Люди мають отримати зароблене. Для цього в регіонах створили штаби, аби стягувати гроші, і склали топ-10 найбільших боржників. Перше місце у Харківського авіаційного – 73 мільйони гривень. У п'ятірці антирейтинг ще й футбольний клуб «Металіст» і Северодонецьке об'єднання «Азот». У Міністерстві юстиції не приховують, стягнути гроші з підприємств непросто, бо хоча причини боргів у підприємств різні, вони здебільшого однаково не хочуть їх платити. Ми стикаємось, як правило, з несумлінними боржниками. Дуже часто вони уходять в процедуру банкрутства. Це штучні ситуації. Але перший тиждень вже дав результати. Підприємства виплатили працівникам 20 мільйонів гривень боргів. У Міністерстві юстиції закликають усім, кому заборгували зарплату, не чекайте, подавайте до суду. Без його рішення стягнути з борг з підприємства неможливо. Олеся Комарницька, Олена Горячева, «Факти», ICTV.